Та, Крістіно, до всі ми з тобою взагалі про це не розмовляли. Все ніяк не наважувалася. Але знаєш, я завжди знала, коли з тобою це трапиться, воно тебе всю забере. Ще добре, що під час твого першого кохання і у тебе така подруга, як я. Міці, не віриш, що я тобі вірна подруга? Хіба я тобі не казала? Він чоловік такий, як і інші. А всі вони не варті доброго слова. І завжди кажу, чоловікам ані скільки не можна. Що ти говориш? Заждіть. Ви, здається, сказали, що знайшли цю дитину у лісі. Так, сказав. Це щира правда. І відтоді минуло 10 років, чи не так? Так, якраз 10 років. Це щира правда. І він був загорнутий у плащ, гаптований золотими зорями? Так, дуже гарний плащ. Він живий. Він живий, мій рідний синочок. Благаю вас, мерші, покличте його. Мого сина. Я ж усю землю обходила, шукаючи його. Злий чарівник викрав його у мене. Своїми чарами він зруйнував нашу родину. І відтоді я... Зоряний хлопчик, умерши! Її моя мама! Моя мама прийшла! В связи с праздником Дня прилета ласточки обладателю этого фанта Его Королевское Величество жалует титул баронессы.